Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, що були ви завжди щедрі і баті. Ах, Бог Христовий, вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядним камі відчиняйте теплі і просіть до столу, до своєї вечері. Колядуйте і святкуйте нині, не бажаю щастя вашій родині. Весна ж від великий, нині освятився, Бог народився. Весна ж від великий.